Ця пісня про те, як тісно пов'язані між собою ми і свині. На конкретному прикладі ми розглянемо періодичну циклічність буття звичайної селянки. А починалося все так. Спочатку кабанюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. А вже начебто закінчилась та пісня, ще не вся, бо то не мала баби клопоту. Купила порося, а й знову кабанюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. А вже начебто закінчилась та пісня, ще не вся, бо то не мала баби клопоту. Купила порося, і знову кабанюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. А вже начебто закінчилась та пісня, ще не вся, бо то не мала баби клопоту. Купила порося, і знову кабанюру відкормила, зрізала, а м'ясо продала. Зарізла, а м'ясо продала. Жена, що закінчилось, то пізня ще не все. Не мала баби клопоту. Не мала баби клопоту? Не мала баби клопоту. Купила порося. Але це ще не все. Не поняв. Продовжується наше життя, і ще сильніше наш зв'язок із свиньми. І тому продовжується і наша пісня. І знову кабанюру відкормила, зарізала, а м'ясо продала. А вже начебто...